Більше 30 рухомих та нерухомих об'єктів буде представлено на виставці «Зоряні війни». Тут і дроїди, космічні кораблі, бойові машини із фантастичної вселенної. Всі ці об'єкти створили запоріжці Сергій Єременко та Дмитро Міцик разом зі своїми друзями. Понад рік автори виставки витратили на те, щоб сконструювати фігури з металу. Креслення машини з «Зоряних війн» знаходили в інтернеті або ж відтворювали за зразком маленьких іграшок. Дмитро Міцик каже, найскладніше було зробити космічний корабель «Тисячолітній Сокіл». На цей об'єкт витратили більше 3 місяців. Заввишки він 7 метрів. Він важить десь приблизно 1500 кілограмів. Це дуже велика така скульптура з металу зроблена. Ну, він удався у нас найкраще, тому це, напевно, найулюбленіше. Це зореліт, на ньому літав Хан Соло та Чубака. Думали, буде не так тяжко його робити, а потім, коли подивилися креслення, оригінальні креслення, прийняли рішення зробити його як 100% оригінал. Багато часу уходить зробити повну деталізацію усіх об'єктів. Это прекрасный возраст. Ты мне понравился, добрый человек. Ближе, еще ближе. Окрім героїв із фантастичного медіафраншизи, на виставці можна побачити і 2 роботів. Це маленький Люлік та Жорик. Вони вміють рухатися та розмовляти. Це герої мультфільму «Валлі», каже Дмитро Міцик. У нас виникла ідея зробити їх з металу. І розмовляють вони, бавлять людей, роздають цукерки дітям. У Запоріжжі є дуже багато поціновувачів саги «Зоряні війни». Це була одна із причин для створення цієї виставки, каже один із її авторів Сергій Єременко. Сама сага дуже цікава, дуже фанатів, да, багато, бо багато возрастних категорій фанатів цієї саги. А по-друге, це, ну, у нас ми робимо все з металу, тому тематику теж, ну, таку певно можна обирати. І в самої сагі дуже багато дроїдів, які зроблені з металу, тому з різних частин брали цікавих героїв, ну, і те, що могли зробити в себе в гаражі. Поруч зі всіма експонатами можна фотографуватися, їх можна торкатися, на деякі навіть залазити, каже Сергій Єременко. Нині тривають останні підготовчі роботи до відкриття виставки. Експозиція «Зоряні війни» відкриється 20 лютого і триватиме до 28 березня. Дар'я Пасічник, Владислав Кещук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.